На проспекті Дмитра Яворницького у Дніпрі повторно зацвіли каштани. Кілька дерев на вершечках рясно вкрилися білими квітами і дрібним зеленим листям. Дерева ростуть вздовж пішохідної алеї. Садівник Дмитро Нирка давно спостерігає за поведінкою каштанів. Має думку, що дерева почали проявляти аномальну для осені активність через те, що змінився клімат. Стало тепліше і посушливо. Жарке літо було, потім були дощі. От, і каштани, вони для себе збили свої біоритми, і їм здається, що зараз весна. Друга причина, через яку каштани квітнуть знову, шкідник – мінуюча міль. Вона знищує листя дерев, і рослина відчуває, що кінець близько. Саме тому, наче у передсмертній агонії, спрямовує всі сили на те, аби залишити потомство, і розпускає цвіт. Ось таке останнє весілля. Професорка кафедри фізіології та інтродукції рослин ДНУ Ірина Зайцева пояснює, рятувати дерева у середмісті небезпечно. Оприскувачі отруєні, а каштанів у місті дуже багато. У Європі мінуючу міль винищують інсектицидами, у стовбур вводять ін'єкцію. Однак в Україні цього не роблять, бо процедура не дешева. Тим часом осіння квітка з настанням перших холодів загине, а наступного року ці гілки будуть порожніми. Вже та пучка, вона працює свою. Уже все, вона осінню вже профункціонує і, звісно ж, вона вже на весну не буде працювати. Містяни у щоденних клопотах квітучих каштанів не помічають. Коли звертають увагу, дивуються і милуються. Ви звертали увагу, що в Дніпрі повторно зацвіли каштани? Ні. Цікаво. Що ще сказати по цьому поводу? Тепло. Аномальне явление. Що ти зробиш? Потепління. Всему это приводит. Так что приятно смотреть. Идем вниз, смотрим, не обращая внимания. Співачка і дизайнерка Олена Безрук 4 роки тому була вражена квітом каштанів у вересні. Це здалося їй дивом природи і надихнуло на поезію. Так прождала в теплі все літо і продовжує мирно спати. Не стала слухатися совету, щоб має в пору розцвітати. Горі каштанова свічка, забудь, що так близька зима. Ти розумієш, життя вічна. Я в це вірю сама. Інна Шинкаренко, Олександр Наумов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.